Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Гість нашої програми сьогодні – це Мирослава Копенець, солістка заслуженого академічного закарпатського народного хору. І будемо сьогодні говорити про її творчість та діяльність на сцені. Вітаю вас. Доброго дня. Дуже радий, що прийняли наше запрошення, що завітали до нас. Пані Мирослава, дуже багато концертів на Закарпатті, взагалі по Україні, за межами, не проходять без вашої участі. Розкажіть, будь ласка, як давно взагалі на сцені? Я на сцені з самого дитинства, але була перерва в моїй творчості приблизно 10 років. І з 2009 року я поновила виступи, записала пісні на аудіо і почала отримувати радість від творчості. В хорі взагалі як почали співати? В Закарпатському народному хорі я співаю із 2012 року. І фактично одразу це виступи на великій сцені. Це велика радість. Я туди потрапила після участі в шоу «Голос країни». Прийшовши в хор, одразу мене вразила та дружня і чудова колегіальна атмосфера, яка надихає творити надалі. Підготовка до виступів серйозна, як справа, як вона відбувається? Чим надихаєтеся, як готуєтеся взагалі? Коли я працюю з хором, то я завжди намагаюся, як артистка, віддатися глядачам наповну. І намагаюся проникнутися тою програмою, яку керівник нам дає. Кожен раз це інша програма. Бувають духовні твори, буває, ми по церквах виступаємо. Там ясно, що треба стримано, треба переключитися на такі неземні речі, які зв'язують нас із творцем. Бувають виступи, коли треба проявити свій артистизм. Бувають, наприклад, шевченківські вечори, коли там і жартівливі різні сценки треба. То кожен артист у цьому задіяний і мусить теж віддаватися наповну. Бувають закарпатські постановки. Наш керівник Наталія Петій-Потапчук дуже активно над цим працює, щоб кожного разу була програма концерту хора інакшою. Тобто це різні. Є постановка «Червона ружа», яка дуже бурі емоції велико викликає глядачів. Там йде на сцені як постановка самого винобрання. Так як Закарпаття у нас – це такий виноградний край і символ багатьох районів – це виноград, тобто тут сонечко, тут все до того спонукає, щоб радіти цьому сонцю, цьому життю. Тобто це така життєствердна композиція. Є композиція «Бал у старому селі». Вона трошки на інше акцентована. Це, наприклад, раніше були такі традиції, коли проводилися бали по містах. І там уже йшла така інтелігентна міська молодь. Тому що, знаєте, чомусь неправильно асоціювати Закарпаття тільки з селом. Тут багато інтелігенції, тут фактично Європа. То мужчини вдягалися в такі анцуги, тобто костюми такі гарні, нарядні. Дівчата теж намагалися там прикрасити себе різними там ленточками, різними, спеціальний одяг вдягали, щоб сподобатися хлопцям. Там проходили знайомства, тобто і перша любов, і ці зустрічі, і загравання, так сказати, вечорниці. Ще були інші традиції тут у нас на Закарпатті, які ще побутують, наприклад, піроскуби, коли гусок скубли, і там знайомилися. Це теж все орієнтовано на любов. Тобто наш край, він настільки прекрасний, що він спонукає жити і творити, і любити. Це я розповіла про свої виступи із хором. Крім того, у мене є особисті виступи, де я окремо, я свої сольні концерти вже 3 надала у філармонії. Сама і програму розробляла, і запрошувала гостей. Я орієнтуюсь на автентику. Це мій профіль. Чому так? Чому обрала саме цей напрямок? Можна сказати, що з дитинства мене до цього спонукали мої батьки, тому що я виросла в такому середовищі. А найбільше моя мама, яка була вчителькою музики і філологом. Її це все теж цікавило. Мама родом з Іршавщини, її це теж дуже цікавило з самого дитинства. Вона прекрасно співала, вона грала на 2, а то й 3 музичних інструментах. І це була дуже культурна людина, яку все цікавило. Згодом вона стала вчителькою і навчала в школі дітей музику і співи.
І, тобто, я народилася, я в цьому всьому виросла. Я знала на пам'ять не тільки закарпатські народні стародавні пісні, а й пісні інших народів. Тому що у мами був колектив при школі номер 8 міста Ужгорода. І ми виступали не тільки в Україні, а й за кордоном. Це Польща, це Словаччина з 90-х років, ми вже їздили. Нас дуже добре приймали, тобто ми виконували і на білоруській мові пісні, і на українській, центральноукраїнський говір, і на польській мові, на словацькій, на угорській. Тобто я в цьому виросла. Чи можна от сказати, що музика – це от справа вашого життя? Це можна так сказати. Причому я беру акцент на стародавній закарпатській музиці. Мене цікавлять саме забуті пісні. Тому що у забутих наших місцевих піснях, це можна сказати, я не побоюся цього слова, це наша місцева Біблія. Тому що там і моральні принципи в цих піснях. Не роби так, роби так. Ну, тобто, роби так, як ти хочеш, щоб тобі робили. Це ті самі біблійні принципи там переносяться в наших давніх піснях. Тому що, до речі, і християнство на Закарпатті